Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Російська пропагандистка Ольга Скабєєва накинулася на українського атлета Жана Білянюка після перемоги останнього на Олімпійських іграх у Токіо. І танок, який станцював атлет після перемоги, виявився для Скабєєвої несправжнім гопаком. І колір шкіри атлета нагадав Скабєєві про рух за громадянські права у Сполучених Штатах та інших країнах цивілізованого світу. І навіть батьківщина у Білянюка не справжня, як вона говорить, не історична батьківщина. Для Скабєєвої Білянюк, очевидно, не українець, саме тому, що колір шкіри не той. Не той, який дозволяє людині бути, на думку Скабєєвої, українцем. Очевидно, в нацистських підручниках, які Скабєєва може сприймати серйозно, так все і написано. І залишається тільки дивуватися, як люди, що немовби живуть у наш з вами час, можуть бути такими варварами. І навіть не усвідомлювати, у якому далекому минулому вони знаходяться. В мене є одна з улюблених серій серіалу «Південний парк». В цьому мультфільмі герої серії думають про зміну герба цього вигаданого міста. Тому що на цьому гербі зображено двоє білошкірих людей, які лінчують одного темношкірого. І, звичайно ж, це нагадує про сумні часи Куклукс-Клану. І от коли маленьких героїв мультфільму просять подивитися на цей герб і сказати свою думку, виявляється, що вони просто не бачать кольору шкіри тих, хто на ньому зображений. Вони вже живуть зовсім в інших реаліях, де колір шкіри не має ніякого значення для того, щоб робити свої висновки про людину. І, звичайно, це ознака цивілізованого світу. І, звичайно, це ознака України. Ніхто з українців ніколи б не відмовив олімпійському чемпіону Жану Білянюку в українському походженні тільки тому, що його колір шкіри відрізняється від кольору шкіри того, хто дивився виступи Білянюка на Олімпійських іграх і переживав за його перемогу. А для Скабєєвої відрізняється. Для Скабєєвої, для всіх російських пропагандистів, для російського політичного режиму, який впевнено прошивається шляхом режимів Гітлера і Муссоліні. Колір шкіри має значення. Національність має значення. Чому б інакше Володимир Путін весь час не переконував українців, що їх не існує, що вони за походженням росіяни. Сексуальна орієнтація має значення, тому російські пропагандисти дозволяли собі кепкувати з атлетів іншої сексуальної орієнтації, ніж та, яка вітається зараз російським політичним керівництвом. Цьому можна тільки дивуватися. У 90-ті роки здавалося, що Росія після краху імперії зла Радянського Союзу все ж таки налаштована на розвиток. Що люди, які живуть на території Російської Федерації, після того, як комуністичний режим продемонстрував всю свою нездатність до розвитку, почали усвідомлювати, що їхнє місце у цивілізованому світі. І якщо б вони дійсно зробили б такий висновок, Росія зараз була б не у далекому минулому, не у вигрібній ямі, а разом з нами. Разом з нами думала про європейську і євроатлантичну інтеграцію. Разом з нами просувалася б шляхом толерантності. Не було б російських бандитів у Криму і на Донбасі. Ми б жили у нормальні часи у мирному світі. Але як бачимо, росіяни сприйняли як своє бажання російських чекістів зґвалтувати саму Росію, а потім почати боротьбу із сусідніми країнами і з усім цивілізованим світом. І, звичайно, така боротьба супроводжується намаганням законсервувати всі забобони минулого. Так, ніби ми неймовірно цивілізовані. У нас там якісь скрепи. Але насправді ми продовжуємо захищати неповагу до людини.
Тому що тільки неповага до людини дозволяє робити такі зауваження, які під час Олімпіади робить Скабєєва та інші російські пропагандисти. Вони, звичайно, не журналісти, тому що журналістика зовсім не те, чим займаються ці мерзотники. І ось теж дивно. Путінська Росія офіційно пишається перемогою у Другій світовій війні. Навіть створила собі ідеологію побідобєсія, яка виправдовує звірства самої російської армії та російських диверсантів на території інших країн. Всі ці вбивства, зґвалтування, залягування, крадіжки. Однак мені завжди здавалося, що перемога цивілізованого світу у Другій світовій війні за участю Радянського Союзу, який змушений був воювати за нацистською Німеччиною після нападу Гітлера на Радянський Союз, якраз і полягала в тому, що нацистська Німеччина заперечувала повагу до людини. Що вона створила ідеологію антилюдських цінностей. Що Гітлер та його прибічники вважали, що можна міряти черепи. Що для них існували реальні расові розбіжності, які вони захищали і готові були проповідувати цю сатанинську релігію із зброєю в руках. І що вони абсолютно свідомо проголошували людей, які не відносилися до їхньої раси, людьми другого сорту. І відбирали народи, як то євреїв чи ромів, які взагалі потрібно знищити, тому що вони не подобаються носіям цієї людиноненависницької ідеології. І здавалося, що країни-союзники борються саме із цим. І святкують не перемогу над Німеччиною, як над країною, а саме над цією людиноненависницькою ідеологією. Однак ми бачимо, що через десятиріччя після цієї перемоги є справжні носії цієї ідеології і де в Москві, в столиці Побідобєсія, що російська пропаганда, і ми це можемо реально спостерігати в часи Олімпіади у Токіо, нічим не відрізняється від пропаганди Йосипа Геббельса. Так, Скабєєва – це Геббельс. І я б сказав у спідниці, але це буде не політкоректно. Це буде у дусі Скабєєвої. З цієї точки зору, з точки зору новітньої ідеології, Скабєєва взагалі нічим від Геббельса не відрізняється, як і інші російські пропагандисти, які дозволяють собі транслювати неповагу до людини у телевізійні та інші ефіри російських пропагандистських медіа. Ганьба! Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі і на канал у Патреоні, який дозволяє нам розвивати ці проекти. Хай щастить!